задача, будемо дивитися, поможемо його спіти. Так у нас будуть повні умови, як буде у нас працювати реп. Виявляємо противника в разі виявлення доповідь і шкуровуємо артилерію, а передаємо на позиції, запустимо стрім. Я працюю в день і в ніч. З напарником ми міняємося. Тепло, видно, хтось там сидить. Ось я злітаю в групу, пишу, що вони, типу, ночне пічко вітають. О, насипав, побігли, насипаємо.